Біля будинку 74-річної Зінаїди Кохно її діти винесли та перемивають всі речі, що покрились сажею унаслідок пожежі, яку спричинили уламки збитої вчора російської ракети. В жінки вибиті вікна, пробита шиферна покрівля, згоріла побутова техніка, кімната вся покрита сажею. Розповідає, вижила дивом, бо за кілька хвилин до падіння уламків зайшла до хати пити чай. Пити чай, раз тільки хліба відкусила з маслом, раз відкусила. І щось як зашипіло, і факел якийсь червоний. Я думаю, що це таке? Хлопчики граються ще з самого ранку, ще кидають петарди сюди в хату. Грають. Коли воно не, воно шипить, і так, з телевізора вогонь, з холодильника вогонь в хату весь. І горить, і все горить, і я не знаю, що робиться. І чую крики вже на дворі. Вогонь з хати Зінаїди Кохно побачила її донька Оксана Кушнір, яка проживає в сусідньому будинку. Розповідає, поки бігла до палаючого будинку, думала, що мати, яка перед тим підмітала подвір'я, загинула. Вона плювалася вогнем, оця ракета, чи це кусок ракети, що це впав. Все, прибігла, воно ще горить, сюди вогонь шурує, перескочила якось тако через вогонь. І я просто почула, що там якесь движення. Мама, ти жива, мама, ти жива. Вона жива, цей туше, кружечкою туше вогонь помаленьку. Неї в коридорі було відеречко з водою, і вона черпнула і на холодильник, і на телевізор ляє, бо холодильник і телевізор. А кусок осколок цієї ракети в хаті. Гасити пожежу збіглись всі сусіди, пізніше приїхали рятувати. Служби та правоохоронні органи рештки ракети з подвір'я забрали. Мені навіть не то, мені зараз навіть не віриться. Мені здається, що це казка якась і що це якийсь сон. Збитки, нанесені падінням уламків, компенсують за рахунок місцевого бюджету, розповідає голова громади Сергій Волковинський. Після створення комісії буде складений акт пошкоджень. І ми надіємося, десь орієнтовно від 10 до 20 тисяч ми зможемо надати матеріальної допомоги. Голова громади каже, звертатиметься до благодійників, аби придбали жінці нову побутову техніку. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.